Верховній Раді зареєстрували законопроект, згідно з яким в Україні планують підняти мінімальний рівень заробітної плати. Перший етап планують реалізувати, вже починаючи із 1 квітня. Вітаю, мене звати Тетяна Бажгнар, і це проект «Новини Лайф». Чи на часі чергове підвищення мінімальної заробітної плати, зважаючи на те, що в Україні війна, та чи вистачить цього підвищення для українців, запитаємо одеситів прямо зараз. Звісно, потрібно. Он я працюю з однієї сторони в університеті, з іншої сторони в школі. Тому дуже потрібно це. Якщо не підвищиться ціни, то і зарплата якось навпаки допоможе. Особливо в такі часи, як зараз. Якби я жив зараз один, то мені б вистачило і 15 тисяч гривень. А так, я ще з сім'єю, якою вкладаюся, тому тут таке. Важко сказати. Ну, раз так планують зробити, то, мабуть, буде на краще. Там, мабуть, скільки б не було, завжди мало. Ну, а все ж залежить від того, наскільки ціни будуть підійматися. Тому конкретної суми не скажу. Я впевнена, що сьогодні прожитковий мінімум дуже низький, і навіть ці продукти, які ми купували, більшості ми не можемо собі це дозволити. Ну, а на армію, як можемо, допомагаємо. Я не знаю, там у кого як, ну, 2000 гривнів тільки за опалення треба заплатити. І ми, у нас будуть всі борги, тобто це замкнуте коло. Замкнуте коло. Люди будуть боржниками, хто зможе виплатити, хто ні. От, а в бюджет ці гроші не поступлять. Знову ж таки, так що тут, якщо нам дадуть, то ми відразу розрахуємося. Так що, якщо буде якесь підвищення, то це якось допоможе всім, я так думаю. Ну, звісно, як це, кому лишнє? Всегда нужно, всегда найдется, куда применить. Если не на питание, то когда-то люди начнут думать про что-то более культурное. Пойди там в театр сходить, потому что все думают, как покушать. А развитие никто не предполагает уже, это печально. Ничего не хватит, все это долги, все это кошмар. Цены, соответственно. Ну, я позавчера лук покупала 55 гривен. Это же вообще, ну уму непостижимо. У меня пенсия, вот как сейчас... То ли повысили, то ли индексировали 4 тысячи. А за квартиру внуку помогать, я у внука живу, он учится в академии, в аспирантуре. И за квартиру платить надо. Я помогаю, то, что мне помогает государство, спасибо ему. Ну, естественно, цены, естественно, это к электроэнергии подвязано все, как бы, 4 раза. Возможно, этого недостаточно. Потому что в 4 раза как бы от этого взлетят все цены на продукты, естественно, производители будут вынуждены, все фабрики, заводы, переработка, то, что идет, хлеб, выпечка и так далее, все, что цвета идет. То есть продукты поднимутся тоже, по идее, на 4 раза. Ну и как бы, по всей видимости, 9 тысяч гривен будет недостаточно, чтобы прожить человеку, особенно пенсионеру. Надо поднимать прожиточный минимум, конечно, надо поднимать, потому что очень тяжело людям. Да они и так поднимутся, хоть поднимут прожиточный, но лучше поднять прожиточный, чтобы, бо цены и так будут расти. Взагалі на часі, і це не багато, так як я вже більше року безробітня, то я взагалі живу за батьківський рахунок, то я думаю, що було б корисно, все точно. Ну, я вважаю, що на часі. Я вважаю, що допоможе тим людям, які проживають на цей мінімум. От. Аби ще б депутатський корпус на прожиточний мінімум, хоча б на один місяць. Може б тоді в нашій країні дуже добре змінилося б ставлення до людей, і зарплатні, і виплати, і пенсії, і все останнє. Ви знаєте, якщо вже проанонсували, що має піднятися електроенергія, а за електроенергію піднімляться і хлібобуличні вироби, і все останнє, то я вважаю, що не вистачить цього. У нас одною рукою дають, а двома забирають.
Це був проект новини Live. Залишайтеся з нами, підписуйтеся на нас, аби бути в курсі найсвіжіших новин, і залишайте свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.